Ще однією новиною цього тижня стало масштабне підвищення цін на продукти. Подорожчали яйця, картопля, цукор, олія, борошно. І це при тому, що Україна є одним зі світових лідерів з експорту соняшнику та зерна. Що відбувається з цінами? Чому така екзотична оливкова олія скоро вже зрівняється в ціні з нашою, соняшниковою? Та коли замість борщу і вареників українцям стане дешевше купувати омари і устриці? Все дізнавалася Галина Якушко. Золоті яйця, борошно, цукор та олія. Цукор солодкий, по ціні буде гіркий. Чому стратегічні для кожної сім'ї продукти так додали в ціні? Ну за що жити? Ми з'ясували, з чого складається вартість цих продуктів, що на неї впливає і коли чекати на здешевлення. Ціни на основні продукти харчування продовжують зростати. За останній рік яйця та цукор вже подорожчали вдвічі, олія на чверть, борошно приблизно на 10%. Такі дані Держстату. Але найбільше цінники зросли саме після 1 січня, що так сильно вплинуло на вартість. Пані Віру та пані Анну ми зустріли на столичному ринку. Обоє – дрібні підприємиці. Тут вони скуповуються для своїх кіосків, працюють у селах, кожного клієнта, як і кожну ціну знають на пам'ять. Кажуть, здорожчання сильно вдарило по селянах. Просять, дайте півлітру. От беремо цю пляшку, відкриваємо, півлітрові бутилочки розливаємо і так продаємо ту олію. І так краще беруть. І так краще беруть, не вистачає в людей коштів. Я ж знаю, щоб там, якщо кусочок оставався, то й голубівку покормлять. Розумієте? А сьогодні вона не бере ту лишню хлібину, вона пів хлібинки. Більше муки беруть, самі щось печуть. Да, що менше спрось там на солодку. Більше там маргарин, мука береться. Бачимо, що люди самі більше печуть щось. Схожа ситуація і в Чернівцях. На тамтешніх ринках покупців небагато. І не через мороз чи коронавірус. Людей відлякують високі ціни. Десяток домашніх яєць обійдеться у півсотні гривень. Ну, я за 45 лишила, то продають по 50. За неділю, що зібрала, то продала і все. То що ж так вплинуло на ціну? Експерти кажуть, найперше – збільшення вартості пального. Ціна на пальне враховується у ціні всіх товарів. Адже для того, щоб курка знесла яйце, їй треба якось обігрівати це пальне. Їй треба привозити корм це пальне. Цей корм треба виростити, це значить комбайни, трактори теж пальне. Тобто всюди зашита ціна на пальне. Та це не єдина причина. Курячі яйця, вони є в холодильнику чи не в кожного українця. А задумувались коли-небудь ви, чому вони коштують стільки, скільки коштують? Зараз розкаже. То від чого залежить ціна на таке звичне куряче яйце? По-перше, від корму, який їсть курка. Зростає ціна на харчування для птахів, зростає і утримання курей. По-друге, від опалення самого курника. Домашня птиця несеться лише в теплих умовах, отже в курнику має бути постійне опалення. От і виходить, утримувати курку стало задоволенням не з дешевих, бо зросла ціна на зернові та електроенергію. Не на руку зіграла і дуже холодна зима з морозами до мінус 20 градусів. На ринку є яйця, які продають від приватних осіб. Почало холодати, кількість виробництва яєць дуже суттєво впала. Ну, тому що птиця, от якщо вона в домашніх умовах, якщо їй холодно, вона дуже зменшує, ну, просто чисто фізіологічно. Та є і хороші новини. Експерти певні, ціни на яйця з потеплінням точно впадуть. Найімовірніше – у травні. А що ж з ціною на борошно? Нагадаємо, що його вартість за рік зросла на 10%. Справа в тому, що через минулорічну посуху пшениці виростили менше. На неї з'явився попит і, відповідно, виросла ціна. Схожа ситуація із цукром. Минулорічний неврожай цукрового буряка напряму вплинув на ціну. Дефіцит вологи, а цукровий буряк без вологи – це ніщо. Був в багатьох областях цей дефіцит, і тому це вплинуло на урожайність. Ціни і дійсно кусаються. Наприклад, вартість мішка цукру зросла більше, ніж на третину. Цукор зібраний, ясно, що не у лютому місяці і не у січні. А цей цукор, котрий був 600, тепер коштує 980. А цукор ж той самий, що був зібраний восени. Та якщо ви дуже любите цукор і все одно хочете його заощадити, то ставити його в чай менше доведеться ще мінімум рік. Саме тоді ціна на цукор найімовірніше повинна знизитися. Адже цьогоріч очікують на хороший врожай. На відміну від торішньої зими, зараз снігу випало більш ніж достатньо. Земля волога і не дуже промерзла. Минулорічний неврожай торкнувся і соняшників, а отже і цін на олію. До того ж ключову роль зіграв
коронавірус. Справа в тому, що Україна – світовий лідер з експорту соняшникової олії. Майже третину у нас закупила Індія, де з початком пандемії олію почали масово скуповувати. От Індія, там майже мільярд населення. І люди, коли це все почалось, біжать в магазин, купують запас олії. Ціна раз і полетіла. За останні майже 7 років не було такої високої ціни на олію в світі, як зараз. Деякі покупці навіть почали більше купувати оливкову олію. Ціна на неї подекуди зрівнялася з вартістю соняшникової. І тут прогнози невтішні. Чекати на здешевлення соняшникової олії не варто. Вона впаде у ціні хіба що тоді, коли її запаси зі своїх домівок покупці раптом повернуть назад у магазин. А якщо серйозно, то аби знизити ціни, потрібно виробляти більше продукції. Для цього українці мають розвивати власні фермерські господарства та залучати інвестиції. Поки це далека перспектива. Бо через корупцію міжнародні партнери не готові приходити в нашу країну з новими фермерськими господарствами, незважаючи на родючі ґрунти та працьовитих людей. Галина Якушко, Іван Сірецький. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».